Хрю, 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 хрю. Це була реклама кафе від Королеви ДНР. Ее надо кусать или лизать? Євген Васильєв дав майстер-клас з красномовності. Я говорю, надо будет бензина набрать, говорю, на всякий случай, говорю, вдруг опять свет будут отключать, говорю. Ну, говорит, да, говорит, ну можно же, говорит, и сразу генератор залить, говорит, пусть стоит, говорит. Та багато ниття росіян. Я пережила эмоциональное насилие. Как виза довела меня до слез. Это на самом деле просто ад, осознавать это. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнєв дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Кирил Сіріус! 15 тисяч читачів. Щось давненько його не було. Він живий взагалі? Після тієї історії, пам'ятаєш, як він видав, де в них військова техніка стоїть? Біля Ашану, нагадую. Раптом вона досі там. Этот гипермаркет, потому что пользуется спросом, видите, машин большое количество. Яка, в свою чергу, звісно, була дуже прихована. Просто приховали, і тільки Кирил Сіріус її побачив. Просто на парковці гіпермаркета стояла якась військова техніка. Ох і звісно, ти Кирил. Але я уявляю, що йому тоді сильно влетіло. Я взагалі думав, що він десь заховався. А він ось тут, в нашій програмі. Для жителей Кировского района, микрорайона Абакумова. Я бачу це відео, дивіться. Я подумав, що це штучний інтелект. Саме через те, як одночасно епічно і виглядає заднік. Оці колони, знаєте, це як примара якогось помпезного минулого. З розкішшю збудований палац культури шахти, начебто ми розкопали гробницю фараона якогось. І там, видно було, що точно бабки були, але минуло 1000 років. І що ж там відбувається? Сегодня в 17:00 была организована бесплатная раздача питьевой воды 4 тонны. 4 тонни води безкоштовно. Как это получилось? И приурочено это как масленицы. Да. Маслениця, да, лопати, млинці. К нам обращается администрация города с просьбой от жителей. Там адміністрація міста Донецька взагалі, просто, роздайте води людям. До підприємців звертаються. Маєте роздати воду. С просьбой от жителей, чтобы привезли гуманитарную помощь в труднодоступные районы. Мы, H2O «Первоисточник», откликаемся на просьбу и назначаем дату и время. Приезжаем и раздаем совершенно бесплатно скважинную астматическую очищенную воду. Астматичну? Це треба носити оцю штуку з собою. Населению. Класс. Я думаю, сегодня люди будут рады получить бесплатную воду. Следите за новостями, когда в следующий раз администрация вашего района разместит объявление о раздаче бесплатной воды. Но вам спасибо большое, порадовали в праздник такой вот тут бесплатной водичкой. Кого порадовали? Вот вопрос такой. Кого конкретно порадовали? Что-то радуючихся практично і нет. Просто немає чомусь людей навколо. Взагалі це все виглядає, от реально, наче це намальовано, як це, Зора чи Сора. В Нані-банані, да. Просто якийсь крінж, я не розумію. Важная информация для людей, которые не знали, где в Донецке можно купить тараканов. Я? Так. Встречайте. Таракан 15 рублей. Йо, я не хочу не дивитися. Вот они, мои хорошие. Готовы? Вот они. 15 рублей штучка. Вот оно, смотрите. Наличие таких тараканов дома может повысить благосостояние в вашей семье. Ну що ж, таракани – нові біткоїни, враховуючи те, як сильно впала перша криптовалюта в ціні. Отсутствие люстры, две двери, которые ведут в санузел, посмотрите. Вау. Нет сливного бачка, просто вот стоит унитаз посередине. Так, а там сливний бачок, і що там води нема. Деревянные окна, обои Советского Союза, плитка ПВХ и плинтуса из дерева, встроенная антресоль, деревянный балкон, отсутствие мебели. Ну це ж буквально ферма для тараканів.
купувати таракана за 150 рублів, якщо можна в цій хаті просто оцей плінтус підняти, і там воно все буде безкоштовно. Воно враховано в вартість цієї квартири. Там колонії. Так, шановна, на що скаржимось? Лікарю, мій чоловік зовсім перестав за собою доглядати. Він або колиться, або ріжеться, або просто не голиться. Так, значить, бритва 2008 року, піна закінчилась у 21-му. Шановна, не хвилюйтесь, рішення є. Електростанок Philips OneBlade 360. Це сучасна, зручна і економна альтернатива звичайним станкам. Це вже не просто гоління, це космос. Перше і головне, він голить волосся, а не шкіру. Тому без порізів та подразнень. Тут подвійна система захисту, ковське покриття та заокруглені кінці леза. Електростанок повторює контури обличчя та голить щетину будь-якої довжини. Можна на суху, на мокру та у будь-якому напрямку. Лезо, до речі, працює до 4 місяців, а не як у звичайних бритвах. Поміняв, знову поміняв, знову поміняв. Тож економить сімейний бюджет. В комплекті насадка для тіла і окрема для чутливих зон. Станок водонепроникний, працює до 60 хвилин безперервно. Зарядити можна будь-де. І увага! Піна та гель більше не потрібні. Лікарю, ви думаєте, це врятує наш шлюб? Це або врятує ваш шлюб, або принаймні поверне вам привабливого чоловіка. Королева Андрієвська, 20,2 тисячі читачів. В неї було так мало, так? Така собі ти королева. Королева no name. А как ее есть? Ее надо кусать или лизать? В неї на все один підхід, розумієте? З однієї сторони вона звикла підходити до таких речей. Ти можеш, я думаю, спочатку полизати, а потім вже і суй в рот. Як зазвичай все. Що я маю пояснювати? Так, подожди, Алина, с чем у тебя? С курицей, свининой? По-моему, со свининой, да? Ну я же хрюкаю. А, ну да. Я же хрюкнула. Я сразу не сообразила. Ну просто так. Ну что, свининой? А вони що, типу, дихають цими кульками? Перед тим, як знімають. Ой, захотілося одразу. Так, ребят, кто забыл? Раздольная 18Б. Алин, ну как тебе шаурма? Не мешай. На самом деле, да, рекомендую, искренне рекомендую. Це просто реклама. Один продає квартиру, в якій просто атомний вибух відбувся. Тараканів. Ця продає шаурму просто, я не знаю, біля, я не знаю, ну що це? Ну це якийсь стрімняч максимальний. Оце ще за часів України були наклеєні бургери, мені здається. Это действительно очень вкусно. Шаурма обалденная, шикарная. Ням-ням, давай чокнем там. Вау! Ви давно вже там чокнулись. Судячи з усього. Ігорьок, 14,3 3210 читачів. Ігор Лисенко. Публічна лічність. Знакомое чувство, когда хочется не просто поесть, а получить яркий, дерзкий кулинарный опыт. Мені це знайомо як нікому. Я досі не можу відійти від того, як він показував, як користуватись пакетиком з сіллю. Ой. Зараз у нас буде дерзкий кулінарний опит через піцу розморожену, чи що? Кафе «Сапфир» – именно то место. Это еда для тех, кто ценит жизнь во всех ее проявлениях. Кафе «Сапфир». Я сегодня заказал пиццу «Мастер и Маргарита». Буду пробовать. Есть доставка. +7 949 50 19 019. Приходите. Шановні, ми читаємо коментарі під цим відео, і Ігорьок тут запостив посилання. Ми не можемо на нього, на жаль, перейти. Воно в соцмережі ВКонтакті. Але судячи з посилання, заклад повністю називається «Сапфір Лаунж».
Мені подобається, що от в ДНР, наче вони не перехворіли гламуром. От в них, типу, чомусь залишився оцей гламур, який був притаманний там нашому суспільству на початку 10-х, кінці нульових. Коли, знаєте, там Сапфір Лаунж. Складно уявити просто таке Сапфір Лаунж, де тобі просто якусь піцу Мастер і Маргарита ще подають. З бринзою від шефа зверху. Сапфір. Погода нелетная. Есть лайфхак. Купил металлические губки на ноги, чтобы не скользить. На голову собі їх надінь. Ну, будь ласка, що відбувається? Чтобы сегодня встреча с подписчиками не сорвать. Смотрите, всем рекомендую, приходите в Чистюлю на 5-м квартале. А чому в магазині Чистюля не можуть підлогу вимити? Сапожник би сказав, а чим ми помоємо? У нас все під счет. Чистюля. А у нас? Шановні, нарешті в Дурнів Шоп новинка. Колаборація з художницею малюнок. Для тих, хто давно з нами, знає, що ми колись дуже багато випускали футболи в колаборації з цією прекрасною талановитою дівчиною. Це були і кращий друг України, і пожежа, і «Упсе, що трапилось», і безліч насправді класних, крутих, хітових і дуже популярних футболок. Нарешті ми повернулись до цієї співпраці. Вітайте новий весняний бестселер «Кохать вінішко». Футболок не дуже багато, тож переходьте за посиланням під відео або скануйте QR-код, або просто наберіть в браузері durniev.shop і купуйте. До речі, до футболки можна взяти ось такі нові шкарпетки Піся. Тут треба їх надягти на ноги, щоб зрозуміти, що відбувається. Оце жіночий варіант, є ще чоловічий. І ось такі чудові, дуже красиві, інтелігентні кохать. Дивіться, яка краса. Кохать є і чоловічі, і жіночі розміри, а Піся – це просто дві різні картинки. Чомусь мені дали тут один варіант, а є ще інший. Але вони такі, носиш собі, нічого не зрозуміло, а потім так ножки поруч ставиш і що це? Тож купуйте і кайфуйте разом з нами. Васильєв 1993. Васильєв 57,2 тисячі читачів. Победа за нами, связь со мною в ВК. Родная, короче, это самое. Він з такого ракурсу схожий, наче якби мій член кружочки ці записував. Братчик, що, будеш мене доставати? Не будеш, залежався, блин. Він так морщиться у нього отак. Вибачте. Я говорю, надо будет бензина набрать, говорю, на всякий случай, говорю, вдруг опять свет будут отключать, говорю, вот. Вера говорит, типа, ну, говорит, да, говорит, ну, можно же, говорит, и сразу генератор залить, говорит, пусть стоит, говорит, что с ним будет. Поясни нормально, вона написала тобі це? Вона якусь записку залишила? Це ВКонтакті зв'язок був? Чи як? Да, говорит, ну, можно же, говорит, и сразу генератор залить, говорит, пусть стоит, говорит, что с ним будет. Ну, он же, говорит, не замерзнет. Горить генератор, горить вона, не замерзне. Це коли я в школі писав конспект з історії, потім сам прочитати не міг. От мені здається, якщо він сам сяде, послухає, що він сказав. Вона горить, а он горить, вона горить же. А не замерзне же, горить вона. Ну, он горить. Не беріть його працювати в пожежну частину, буде складно зрозуміти. Михайлович горить, здання горить, а я йому, вона мені горить. Или замерзает. Я говорю, нет, говорю, не замерзает. Я говорю, ну как, говорю, машина, говорю, стоит, говорю, сколько? Говорит, ну поэтому, говорит, наверное, машину, говорит. Как ты сказала? Прогревает, машину прогревают, чтобы бензин не делать? Да. Дура у тебя жена, да? Аж сам орнул. Горит она, горит. Горит она, горит, родная. Чтоб бензин откуда знать? Дебилка полная, скажи. Короче, по веренной логике, машину прогревают, чтобы бензин прогреть. Да. Так по-отечески скромно улыбнулся. Да, он-то знает почти все. А что-то не так? Нет, двигатель прогревают, а не бензин. А у нас?
Софія Стужук, 4,7 мільйона читачів. Мама 5. Живу на Пхукете. 10 лет провожу марафоны похудения. Старт следующего. Рожаю дома. Мислю нестандартно. У Росії немає інтересу вбивати. Блогерка Стужук знову зганьбилась через цинічну заяву. Стужук вчергове вдалася до виправдовування російської агресії проти України. И я понимаю, что как бы факт того, что напала, но да, как бы активный агрессор получается Россия, но мы же с вами понимаем, что... Активний агресор? Ну, а ми так пасивненько так тоже, типа, чё вы там? Пассивно-агрессивная агрессия. Мы же с вами понимаем, что в целом-то, ну, в России нету интересов убивать людей. У России есть интересы территорий. То есть люди, по факту, которые умирают сейчас в Украине, они умирают за что? За территории, просто за целостность страны. Они, то есть, свою жизнь отдают просто за территорию, которая интересна кому? Властям Украины. Яка ж вона дура? Ну, я не можу повірити, що вона всерйоз. Ну, це ж доросла людина. Ну, якщо до неї прийдуть додому якісь бандити, почнуть її бити, гвалтувати і забирати в неї все, що вона має, просто, там, я не знаю, дітей її, наприклад, то що вона буде робити? Така, все, не бийте мене, забирайте дітей, забирайте, я ще нарожаю, давайте, я пішла. Скольким я помогла как-то на домашние роды настроиться, как бы на себе, на своих ценностях, на информации от себя, сколько я строила, там, бизнесы открывала, да, там, из абьюза ушла, сколько я пережила. Какая птичка прикольная там водичку пьет. Просто чувак, и он мне пишет, что я никто, как человек, которого знала просто вся Украина. А ты кто? Вот ты кто? Вот ты в жизни что ты делал, кроме того, как обсирал людей? Так, може тебе і знає вся країна, але можеш мені повірити, всі тебе ненавидять. Тому що дуже давно ми вже не слідкуємо за тим, чим вона живе, що вона там говорить, але в найважчий час, в ці перші дні, в перші тижні Великої війни, люди були розгублені. І вони дивились на те, як себе поводять. Ну, може це пафосно звучить, але можна сказати лідери думок, інфлюенсери, є різні слова, зірки. Хто як себе поводить? Якщо там людина тікає, то варто тікати. Якщо людина залишається, намагається якось допомагати, організовувати спротив якийсь, організовувати нове життя, то люди знаходили в собі віру. Хоч якась маленька надія проходила через людей популярних, які там подавали приклад, як себе поводити. І ось Софія Стужук, будучи на той момент одною з найпопулярніших блогерш України, вона показала себе просто з найгіршої сторони. І мало того, що вона не підтримувала українців, так вона ще й там виправдовувала напад Росії і продовжує це робити, бачите. Якщо якісь українці серйозно слухають те, що вона говорить, замисляться над своєю поведінкою, знайдіть собі інші орієнтири і слухайте їх. Тому що це просто пустоголова куриця. Вона просто навіть не розуміє, про що вона говорить. Люди захищають, віддають своє життя за території. Така, що ти пропонуєш? Просто треба піднятись і втікти, і здатись, і підкоритись. Так не всі зможуть втекти. Інші потраплять просто в концтабір Росії, де з них будуть знущатись, там вбивати, катувати і робити все, що їм захочеться. Ну, для меня вот он реально никто, и звать его никак, потому что, честно, я могу точно так же вот выйти, начинать там записывать интервью, обсуждая там, кто плохой, кто что сказал. Не Павел, кто такой Павел Дурнев? Павел Дуров – это который Телеграм и ВКонтакте, а Дуров – это Дуров, а Дурнев – это вот этот наш, этот Алексей Дурнев. У мене кілька зауважень. По-перше, я ваш. В який момент Софія Стужук вирішила, що вона може сказати Дурнєв наш з нею? Ну, типу, як це? Дурнев – это вот этот наш, этот Алексей Дурнев, который и Демин такой же, тоже такой же грязный, отвратительный, мерзкий, тупой, точно такой же сколько, что Дурнев заднеприводный, что Демин, два одинаковых. Знаєте, цікаво спостерігати. Жіночка, доволі вже доросла. Не знаю, скільки їй років, але в неї, судячи з того, що в неї
здається, 5 дітей чи 6. Ну, вона доросла. Вже не підліток, не дитина, не студентка, я не знаю. Але до сих пір в її лексиконі і в її рівні розвитку найгірше, що може сказати вона, от таке найобразливіше, це задніприводний. Це, я не знаю, в 7 класі ти біжиш по коридору, тобі під ножку хтось підставляє, ти падаєш так незручно і кричиш «блядь». І то, я думаю, зараз вже діти так не роблять. Колись так робили. Якби Софія Стужук взяла собі таке простеньке правило, народила дитину, прочитала книжку, народила дитину, прочитала книжку, вже мала би в запасі 5-6 книжок. Точно там, може, і вона сама не знає. І вже б, може, якісь інші образи з'явились би. А так, ну, не працює вже, коли тобі за 30. Ну, виглядаєш слабо. Не очень далекие, не очень разумные. Хорошо могут обсирать людей. Все. А ти навіть обсирати не можеш. Це теж має бути талант якийсь. Ну, чувака в 39 шоу. Канальчики с обсиранием людей. И канал «Боже, яка конченая». Достижение. Чел вообще вот есть, ну прям так и хочется на него равняться, да, ну такой, видно, что классный человек по-любому. Навіть і каналу «Боже, який кончений» вже дуже давно у нас немає, тому залишається не так вже і багато, але думаю, що не обов'язково бути якимось казково багатим для того, щоб залишатись нормальною, адекватною людиною і стояти на власних принципах і підтримувати власну країну, бажати, щоб вона зберіглась, стояла, і в нас у всіх було спільне світле майбутнє. Тому думаю, що це залежить не від кількості бізнесів. Ну і до того ж, я не знаю, що там у неї, може вона якась власниця величезних бізнесів. Коли останній раз я про неї чув, вона виносила сміття в ліс. І люди знайшли місцеві, це, здається, в Латвії було, місцеві знайшли пакування від коробок з її іменем і прийшли і дали їй за те, що вона засмічувала ліс. Тому ці огидні слова з приводу розумової здібності, які вона сказала, і взагалі якось розуміння того, що відбувається навколо, я думаю, що в першу чергу вона говорила сама про себе. Тому що навіть просто цей факт, що ти можеш собі це дозволити, взяти упаковку від трусів і піти викинути в ліс в Латвії, це, в принципі, все. Більше можна нічого і не говорити. Ну, а ми дивимося сторіс далі. Шановні, саме час поставити закусіння догори цьому випуску. Позивной Гена Саратов. 54,8 тысяч читачів. Военный волонтер из Саратова. Я могу понять, когда прилетают в прифронтовые города, потому что они прифронтовые, потому что они рядом с фронтом. Но когда в Саратов прилетает чуть ли не каждую неделю, я вот тут не могу понять. Чё началось-то, блин? Чё нормально все было? Чё по Саратову стреляете? Чё совсем уже? Я сегодня проезжала мимо того дома, куда попала взрывная волна. Это пиздец. Я шла вот по этим стеклам, видела воочию вот эти вот витрины разгромленные. Я... О, так. Війна така штука. Іноді вибиває скло. Когда там мирные переговоры? Когда там уже все подпишут? Потому что жить в Саратове становится все небезопасней и небезопасней. Хочется куда-то уехать. В Томск, в Красноярск. Куда-то вот где медведи белые. Короче, пиздец. Я думаю, що наші ракетні війська розвиваються швидше, ніж ти будеш пересуватись з міста в місто. Ну, може, Владивосток вже залишимо вам, знаєш, там японці хай розбираються. Там, от всі можете переїжджати у Владивосток. Всі інші міста, до них будуть долітати всі наші Фламінго і таке інше. Наташа Пірлок. Рилс, видеограф, контент, обучение Тюмень. Наташа, твой рыжий контент-мейкер. Монтаж динамичных видео снимаю для личных и коммерческих блогов. Надеюсь, зараз буде дуже динамично. В Тюмени происходит какой-то... Если у вас есть возможность, не выходите, а лучше сидите дома. После того, как я выхожу с квартиры и переступаю порог квартиры и выхожу на улицу, мой телефон все. То есть он не работает. Я думаю, что можно перейти уже на кнопочный. Ну нахрена тогда мне... Это iPhone за 160 тысяч, да?
не работает ни интернет, ни связь, ни написать, ни позвонить. А если ты звонишь, то там вообще какие-то помехи, непонятно, короче, с кем я разговариваю, с роботом или с человеком. И самое интересное, походу, сейчас мы начнем переходить на наличку. Чого? А що сталося? Ситуация такая, что ехала на заправку, и вот женщина в рупор говорит: оплата только наличными, без начисления бонусов. А ти голос жіночки так показала, наче він не сильно відрізняється від твого. Я говорю, позахожу туда, я говорю, только наличные, да? Ну, Ні, вона просто так це сказала. Ну, обожнюю цих людей. Можна картою, чого ви питаєте? переспросила, думала, мне показалось. Она такая: да, не работает интернет, а у меня наличных 100 рублей, бля. Я даже 2 литра себе не заправлю. Скажите, пожалуйста, это только в Тюмени такая херобора творится? Или еще есть города, вот, где такая вот фигня? Тюмінь це де? Це ж дуже далеко. А чого там вимикають інтернет? Ми і там? Така херобора мені подобається. Херобора. Надеюсь, это скоро исправят. Та-да-да, буквально вже 2-3 тижні. Потому что это происходит, наверное, на протяжении недели, а может даже чуть больше. Ну, раптом ви пропустили. Чому це відбувається? Наші дрони використовують мобільну мережу Росії задля того, щоб передавати відеосигнали і для того, щоб оператори могли керувати цими дронами. Відповідно, задля того, щоб ці дрони важче керувалися і важче передавали відеосигнал, треба вимкнути мобільний зв'язок. Ось вони його і вимкнули. Чому в Тюмені? Я не знаю, може в моїй голові я не сильно шарю в географії Росії, але мені щось здавалося, що Тюмень – це просто бозна де. Типу там в тому куті дальньому, да? А чого вони там фальстартнули трохи? Холли-тренер Марина Холли, 15 900 читачів. Девки, привет! Рассказываю тут что-то, говорят интересно. Могу картишки раскинуть, отзывы в актуальном восторг. Девки, привет, да и пацаны тоже привет, обращаться буду ко всем. Скажите, а сколько мы будем терпеть, что нас... Вот это что в моих руках? Айфон с Инстаграмом, Телеграмом, Ватсапом, Гуглом, блядь, и вообще, в принципе, интернетом? Или это подкладка, блядь, шатающийся стол? А долго будут операторы мобильной связи брать с нас деньги за несуществующую услугу? И ситуация такая. Я живу в Ростове-на-Дону, по понятным причинам. С весны прошлого года у нас начали глушить интернет. Что сталося? Глушилка чего? Сначала его отключали после 12, потом после 10, потом после 8 вечера. Угу, а далее? Потом где-то после 7-6, иногда его не было вообще в принципе. В принципе, блядь, последние недели 3 у меня нет интернета никогда. Никогда! Если я выхожу из дома из-под Wi-Fi, то я пропадаю на... Я не могу никому не дописаться, ничего посмотреть, ничего сделать в своем телефоне. И что интересно, у меня мобильный оператор Мегафон. Я плачу 900 рублей в месяц. Когда я подключала себе тариф, я сказала, что мне надо никуда звонить, мне нужен интернет. Недавно я заходила в салон Мегафона для того, чтобы поставить на свой новый телефон электронную сим-карту. Мне предложили: Марина Александровна, только для вас акция со скидкой, если вы покупаете годовое обслуживание за 7500, вы получите больше там гигабайт, терабайт интернета. Какого интернета? Дуже приємно бачити, яких свої ж. Которого у меня нет! Я понимаю, что в условиях современной России 900 рублей уже не деньги. Но, блядь, я лучше их отдам бомжам на водку, они хотя бы спасибо скажут. Я уже думаю, может быть, мне вообще сим-карта не нужна, потому что интернета в ней нет. А если мне никто не будет звонить, я только буду счастлива. Не кажется ли вам, друзья мои драгоценные, что нам как будто вы должны делать скидку? Так, коли ти купуєш величезний пакет інтернету, а інтернету зовсім немає, бажано б якусь знижечку. Да, 5-7, може там 12. Тобі і так зробили знижку, тобі ж сказали, на рік візьмеш пакет з розширеним інтернетом без фактичного доступу до інтернету, буде трошки дешевше. Ти її взяла, 7500 замість 10. Или как-то по-другому решать вопрос. Я не знаю, там, считать, кто сколько этого интернета потратил. И брать не за полный месяц, а за вот это вот самое количество. Вона перевинайшла похвилинну оплату. Я должна пойти писать в Роспотребнадзор, а будет из этого какой-то толк? Возможно, в других регионах по-другому, потому что, допустим, я была осенью в Москве, и там проблем с интернетом не было. Не было, будут. Но недавно я была в Сочи, и там точно так же у меня интернета не было никогда. Не кажется ли вам, что нужно как-то решать этот вопрос? А як люди дізнаються, що ти записала це відео? В них теж інтернету немає. Тільки наші знають. У Камолова 14,4 тисячі читачів. Ульяна Камолова, риэлтор на юге. Краснодар инвестиции. Недвижимость с запахом. Юга, отдыха и шашлыка.
Сейчас разговаривала с сотрудником МТС, заходила в салон, хотела подключить свой роутер, который у меня в доме стоит. У меня же там видеонаблюдение, все дела. И, глушит связь, и он говорит, все, с марта вообще нас отрежут от мирового интернета. Готовьтесь. И вот он, сотрудник МТС, мне говорит прямо об этом, дал мне квиточек, сейчас вот приложу. Даже при ограничении интернета вы остаетесь на связи. Доступные ключевые ресурсы. Messenger Max, Одноклассники. Навіть якщо вимкнуть інтернет, класи можна буде понабирати. Онлайн-магазини, популярне просто. Рутубчик серед них. О, кайф. Екосистема МТС, там и приложение МТС будет доступно. Кион, бог его знает. І государственні ресурси. Все, що потрібно від інтернету. Державні ресурси, Messenger Max і Рутуб. Говорит, вот это вот у нас останется там что-то Макс, сервисы Яндекс, хрень какая-то. Все, больше мы ничем не сможем пользоваться. Що це реально відбудеться? Чи... Шановні, ви роками просили мене зробити одну річ. Привітати ваших друзів, близьких, знайомих, родичів, батьків, дітей, і де будь-кого з днем народження, з весіллям, зі святами і так далі. Писали, скільки це буде коштувати, як це зробити, а як домовитись і так далі. І ми нарешті придумали, як реалізувати цю послугу. Тепер на сайті Дурнів.Шоп є спеціальний розділ відео привітання. Там є різні варіанти, як я можу привітати. Це може бути просто в особисті за допомогою відео. Я можу це запостити в сторіс. Це може бути навіть частиною однієї з наших програм. Наприклад, «Упс, що трапилось», чи навіть Дурнів дивиться сторіс. Коротше, варіанти є. Тож, якщо ви хочете, щоб я зробив привітання спеціально для ваших близьких, переходьте в Дурнів.Шоп, знаходьте розділ відео привітання та замовляйте цю найновішу послугу. Сергей Ушаков, 896 читачів, коммерческий директор, показываю бренд изнутри. Короче, вы сейчас офигеете. В общем, мы, в Стамбуле, в аэропорту, должны вылетать сейчас во Франкфурт. На выставку у нас билеты куплены везде. Сейчас стоим на Люфтганзе на посадку. Забирают у нас паспорта, подходит человек, говорит, вы не можете полететь в Германию. Я просто в шоці. Ти, придурок, думав, міг полетіти в Німеччину? В смысле, не можем. Как так? Почему? Как так? Почему? Хоч одна причина є? Потому что у вас виза в Венгрию, а в Германию вы можете прилететь только по визе, оформленной непосредственно в Германию. Естественно, начинаем говорить, как так, мы так уже 100 раз делали. В основному до 2022 року, правда? Всі ці 100 разів були. Они долго там совещались, но нет, с российским паспортом так сделать нельзя почему-то теперь. Самый прикол в том, что это по сути незаконно. Ага. Так неприємно, коли щось незаконно, скажи. Це самий прикол. Может быть, вышел какой-то новый закон, про который мы не знаем. Нет, ничего не выходило. Просто они досконально относятся теперь к русским паспортам. Сидим под впечатлением такие, уже приняли то, что есть. Сейчас будем думать. Записываем обращение к Владимиру Владимировичу. Да, обращение к Путину сейчас будем писать. Не радив би це робити. По-перше, він ніяк не відреагує і ніяк не допоможе. Бо він допоміг вже чуваку, якийсь, пам'ятаєш, звернувся під час прямої лінії з приводу пряників чи булочних, яких. Добрый день, Владимир Владимирович. У нас небольшой семейный бизнес, пекарня. Обещаю вам, что этот вопрос, безусловно, будет перед правительством поставлен. Закрилась ця булочна, все, допомогли. Це не було, хвилинна історія. Вони реально передали потім булочки, він їх їв, там ще раз записали якесь відео. Така прямо увага до цієї булочної була, і не дивлячись на це, вона зачинилась. Ладно, прорвемся, сейчас придумаем что-то. Придумайте щось на кшталт повернутись назад на Росію, щоб ваші російські пики там не відсвічували на цій виставці. Я уявляю, наскільки це огидно просто приїхати в Німеччину на виставку з України, з
Польщі, з Латвії, і просто почути там оцей базарок, як вони там лазять і про щось говорять на своєму. От посмотри, які запчасті тут, може, візьмемося, привеземо. За кордоном почути оцей акцент, сатаніш просто, коли це чуєш. Придумайте что-нибудь такое, чтобы не долететь туда в итоге. Всем будет лучше. А у нас... Марго Гельштейн, 2522 читача. Марго – модель, актриса, Питер, Москва. Как виза довела меня до слез. І як мене розсмішив MasterCard. Я сейчас в визовом центре, и я открываю свой конверт. Обожнюю ці відео. Вони ніколи не закінчуються тим, що там все класно. Жодного разу не бачив. Так. Тр-тр-тр-тр-тр. Що там, поставили візу класу сосі. Мне нельзя лететь во Францию. А, вау! Спеціальна віза, яка забороняє летіти во Францію. Раніше просто не ставили візу. Вони знущаються тепер. Нет! Найн! Да, к сожалению, сейчас ввели такие правила. Що, з люстрою на голові нельзя, да? А купці французи, блін. Так і не зрозумів, вони за моду чи проти? Когда ты имеешь 5-летний паспорт и визу шенгенской зоны любой страны, ты не можешь поехать в ряд стран, в том числе и во Францию. What? Що це означає? Якщо у тебе угорський шенген, то ти можеш, типу, заїжджати. А до чого тоді шенгенська зона? Це ж якби спільна. Если честно, это очень грустно. Геть ні. Я, как можно по мне заметить, уже успела поплакать. Но, к сожалению, я ничего не могу изменить. Але Саратов все ще радо чекає на тебе, тож відправляйся прямиком туди. Не втомлюсь дивуватись, що їх так тягне в Німеччину на виставку, у Францію моделінг якийсь зробити. Є ж причудова Північна Корея, є Іран, є Венесуела. Чи Венесуела вже нема? Напишіть в коментарях, чи є в них досі Венесуела. Є... все? А, Білорусь, Мінський прет-а-порте. Діана Валітова, 6271 читач. Діана Валітова, парикмахер, колорист, Дубай. Пришел мой паспорт из посольства Франции. Я не знаю, мне одобрили визу или нет. Хоч підкажу. Хоч вгадаю. Обожнюю це казино, я завжди виграю в ньому. По-моему, не одобрили. Никуда ты, блядь, не поедешь. Потому что ты всего лишь постсоветский ребенок, тебя здесь никто не ждет. Ми теж після радянські діти, так можна сказати. Я ще взагалі в Радянському Союзі народився, і Дімка теж. Але бачите, от вони такі відірвані від реальності. Не знаю, чи може це у нас такий фокус. От з нашої колокольні тут здається, що вони, ну, можливо, знову ж таки, тому що ми дивимося ці вирізки Соловйова з інших телеканалів, телепрограм. Нам звідси здається, що вони там вважають Європу, що це Європа, що вони якісь там кончені, що вони потерпають від криз безкінечних, що вони їх вороги, вони з ними воюють і так далі. І що це начебто постійно обговорюється і якось в суспільстві, і всі з цим погоджуються. І через це трохи дивно, як в неї трясуться руки, як вона мріє поїхати у цю європейську Францію. Причому треба розуміти, мова не йде про, скажімо, дозвіл, або ти там довго вчився, подав документи на вступ в якийсь там університет, в якому мрієш продовжити навчання. Бо це там твоя омріяна спеціальність, твоя професія, і це пов'язано з твоєю долею. От, знаєте, доленосний лист приходить, щось таке. Або ти там мрієш працювати, не знаю, в Шанель, ти подавав заявку, і Шанель тобі відповідає. Умовно, якщо про Францію. Ні, мова йде про дуже короткотривалу туристичну поїздку. Буквально, на тиждень, на 5 днів. І вона каже, у мене трясуться руки, у мене випригує з грудей серце. Настільки сильно вони хочуть хоч на 5 днів туди потрапити, в те місце, яке вони просто ненавидять, зневажають і вважають просто якимось відстієм. Дивно, вони заплутались, мені здається, в цьому всьому. Про
До развития 39,7 тисяч читачів. Аріна Стрілець про Digital Health, Wellness і Longevity. Я думаю, що це про довготривалість життя. Добрая блондинка, каждый день офигительная история, осознанное тело, энергия, спорт, ПП без сахара, лечу АИД і безплатна діагностика. Я думаю, що на нас очікує офігітельна історія. Я в шоке. Мы получили визу Венгрии, но посмотрите, с каким условием. Треба сказати, чи Крим на в'їзді? Наши шенгенские страны, кроме Чехии, Денмарк, это кто, не помнишь? Эстония, Франция, Латвия, Литва и там кто-то еще. Мабуть, і тому цих чуваків не пустили. Они выдают визы, но с ограничением посещения некоторых стран. В особенности Франция меня удивила, если честно. У меня, кстати, нет таких ограничений, я получала месяц назад. Сейчас сказали, что это уже частая история, если вы получаете. И консул спрашивал Дашу, куда ты собираешься ехать? Ну що ж, будемо надіятися, що перелік цих стран збільшиться і охопить просто всі європейські країни. Тому що під час турів з пожежею мені довелось побувати декілька разів в європейських країнах, і може мені так пощастило, не знаю, може якось так співпало, але відчутно менше було російськомовних громадян на вулицях європейських міст, порівняно з тим, як це було до повномасштабного вторгнення. І якщо ще будуть вводитись ці обмеження, їх стане ще менше. Буквально залишаться тільки ті, які вже мають якісь документи, які там залишаються на довготривале. А цих туристів не буде. І це супер. Шановні, причудові новини для тих, хто обожнює наш формат Make Me Scam. Вже вийшла нова серія, де ми з Дімою розбираємось, як працює божественне вирівнювання хребта. В двох словах, жіночка, яка говорить, що вона лікар з Івано-Франківська, пропонує за невеликі гроші, хоча чому за невеликі, для кого як, божественним методом вилікувати вам хребет через Zoom. Отже, божественне вирівнювання хребта. Зараз я руки тримаю нижче пупка. Аж туди одразу? Треба ж якось познайомитись. Потримайте руку над вашим тім'ям. Є сквознячок? Нащо нам ці суфікси? Там протяг добрячий. Останнє речення включила мову 5D. Чи що, яка реакція має бути? Ось таке. Божественний додаток і божественний метод. Ми на собі спробували, і що з цього вийшло. Вже можете подивитись в спонсорському розділі на нашому каналі. Цей випуск доступний для спонсорів рівня «Кохать» та «Ранній доступ». Для всіх інших відкриємо трошки пізніше. Тож долучайтесь, ставайте спонсорами, підтримуйте наш канал. Дякуємо вам. Катрін Дюар. 5811 читачів. Катрін Дюар. Мама и эксперт по работе с эмоциями. Нет эмоциональному насилию и агрессии в садике /школі. Мами, об'єдняйтесь, дружите. Чомусь естонський прапор, до речі. Я пережила. 1.3. Репост среди мам Таллина. Что делать? Я пережила емоціональне насилие від директора садика. Тому що він не захотів говорити російською мовою з тобою? Бам! Емоціональне насилие від того, що не почула свою мову. Я пережила эмоциональное насилие, унижение и давление. Мені подобається, коли росіянок б'ють чоловіки, які повертаються з СВО, вони не записують нічого. Ну, б'ють, значить, любить. Хулі. Коли директор садика в іншій країні, і, наприклад, ця країна називається Естонія, що, в принципі, якби натякає на те, що там має бути якась інша мова, окрім російської, наприклад, естонська, і що ця естонська мова геть не схожа на російську, ну, тоді одразу емоціональне насилие. Унижение и давление от директора садика. Я пришла с ней поговорить. А це що, рубрика акторів, яких ще досі немає Оскару? Этот разговор должен был длиться 3 минуты. Я сидела в коридоре. Цель разговора – назначить собрание с родителями нашей группы по общественной проблеме. Я подготовила список тех, кто хочет участвовать. Это родители 6 детей из 15, которые есть в группе. Я привела с собой переводчика. Хотя я точно знаю, что директор прекрасно говорит по-русски. Она
когда подписывала с нами договор, у нас платный детский сад. Она прекрасно говорила по-русски, прекрасно меня понимала, и я восхищалась тем. Платный сад. Мы платим 600 евро в месяц. Плюс еще платит город за нас общий счет на 1150 евро в месяц за ребенка. От тут, бачите, реальна проблема. Я бачу тут реальну проблему. Місто платить за росіянських окупантів, за їх дитину, і вони ще чимось незадоволені. Місто виділяє з власного бюджету. Естонія – це не найбагатша європейська країна, треба визнати. Вони досі на цьому шляху. Але, вони не жаліють 500 євро, 550 євро. Це шалені гроші на місяць. Твоїй дитині. Я восхищалась тем, что у нее нет акцента. Когда она пришла в детский сад и увидела, что я сижу в раздевалке с переводчиком со своим сопровождающим, она взорвалась. Она начала на эстонском языке. Она сказала мне на русском, что здесь никто не будет говорить на русском. И на эстонском языке. В Естонії директорка дитячого садка говорила на естонській мові? Оце так насилля! На эстонском языке начала что-то очень громко говорить. Перекладач тобі нащо? Він би якраз допоміг зрозуміти, що саме говорили в цей момент. Як можна бути такою дебільною? Что-то очень громко говорить, размахивая руками. Размахивая руками? Винокель. Я чуть-чуть могу что-то понять по-эстонски, но не все. Угу. На відміну від перекладача, який, скоріш за все, зрозумів абсолютно все. Я выхватывала эти слова какие-то, просила ее, пожалуйста, остановитесь. На английском просила, please, give me one little pause, my friend translate me, ее speech. И она не останавливалась, она продолжала тоталитарно, громко. Вау, це приємно. Тоталітарно і громко. Вибачте, яка в неї там спеціалізація? Експерт по роботі з емоціями? Она продолжала тоталитарно, громко на меня ругаться, орать и отчитывать за то, что я пришла к ней без предупреждения. Я как эксперт. По роботі з емоціями, да? Мені здається, ви можете бути експертом будь-чому. Ми не знаємо взагалі про вас нічого. Але по роботі з емоціями точно ні. Абсолютно точно ні. Доволі унікальний випадок, насправді, коли буквально за 1 хвилину ти розумієш, що людина точно не є спеціалістом в якійсь конкретній сфері, знаєш? Це коли ти, не знаю, приїжджаєш на СТО і кажеш, що у тебе не заводиться машина, а майстер хоче дунути вихлопну трубу просто. А пробували отак. Ти такий, точно ні. Ти не зможеш відремонтувати. Женщина, у кого дети уходят в садик, это вот вероятность того, что эта женщина выгоревшая. То, что она устала, то, что она не спала ночью, а под эмоциональным давлением находится, вероятность очень высокая. И разговаривать так с потенциально человеком в таком состоянии, при том, что она же директор сада, она знает. За день до, тут додаткова інформація дуже цікава, в садіки, не десь там на заводі, а відокремлено так великими літерами в садіки, моего ребенка придавило металлическими, тяжелыми, детскими футбольными воротами. Я не знаю, я думаю, що це директорка її придавила особливо, бо вона на вас зуб точить, мені здається, щось не так. Она продолжала свою громкую речь. Она говорила так эмоционально, что у нее даже слюни вот здесь были во рту. Ага. На відміну від звичайної неемоційної промови, коли слюни в роті немає. В кишені просто зазвичай слина. Я сидела, она стояла сверху, и вот так вот сверху на эстонском. Так это на естонському все було? Так, да, понятно. Це коріння цієї проблеми, насправді. Мені здається, що саме в цьому проблема, бо русські заражені імперською цією хворобою. Вони вважають, що всі мають говорити навколо російською мовою, всі їм зобов'язані, всі мають радіти дуже, що це русські прийшли до них і якось співпрацювати з ними, насолоджуватись компанією русських. І коли цього не відбувається, вони просто, вони розгублені, вони не можуть
можу зрозуміти, як так, чому так. А коли не просто цього не відбувається, а коли людина, яка послуговується іншою мовою, ставить себе вище над русским, вони або з війною йдуть, або от, записують такі гнівні відео. Це просто ламає їх світогляд. Вони не знають просто, як, що тепер робити. Глядя мне в глаза, просто долго. Ні, якби це було російською мовою, нам знаєте, як описали цю ситуацію? Я прийшла к директору, ми поговорили. Мы поговорили, она со мной была не согласна, в принципе, я поняла ее аргументы, хорошо. Просто долго, это длилось от 10 до 15 минут в этом диапазоне. Ага. Можна точніше? Так, можна сказати, що від 11 до 14, щоб точно вже так орієнтуватись? У меня свидетель, кто был рядом со мной, такая же охреневшая девочка, как и я. Я так благодарна, что у меня есть высококлассный навык строить отношения. Ти знаєте, от є КМС, наступне звання, як там європейського, там щось ОМС, що-то там, ви поняли. Оце вона. Потому что я позвонила моей подруге маме из садика. Я звонила моей подруге маме из садика. Мы с ней намеренно подружились. Так как цель дальше в одну школу. Наши дети дружат. И мы сблизились по-человечески. Сказала, что происходит. Она говорит, мой муж едет в садик, везет ребенка. Он сейчас будет. Щоб ще і він отримав. Я уявляю, як просто поява цього чоловіка, росіянина, заспокоїть директорку естонського дитячого садка. Вона така одразу, ой, извините. Через минуту заходит муж моей подруги. Мені здається, знаєш, що вона... для неї час дуже важливий, бачиш? Мені здається, що вона вчилась грати в Сергія Бабкіна. Просто через минуту. Чомусь дуже схоже, наче театр 19 дивлюсь. И директор за секунду меняется в своем лице. Начинает улыбаться. Ее муж планировал к директору идти со мной. Мой муж под капельницей в больнице. И вести себя так, как будто она святая тут. Давайте поговорим, давайте пройдем в кабинет. Конечно, сначала ребенка отправьте в группу, я вас жду. Мені здається, що її чоловік, який зараз в лікарні під капельницею, він просить лікарів не поспішати з лікуванням. Дорогі мої, не торопитесь, не надо, полежу чуть-чуть, отдохну. І ще глюкозки подкапните. Уявіть дома це. А я їй говорю, а она мне на эстонском. А у нас... Шановні, ми знаємо, як ви обожнюєте отримувати в подарунок футболки від Дурнів Шоп. І ми зробили щомісячний розіграш цих футболок ще простішим. Для того, щоб взяти в ньому участь, потрібно перейти за посиланням під відео на сайт Дурнів Шоп, залишити ваш імейл. І щомісяця ви будете отримувати листи від Дурнів Шоп. В одному з цих листів будуть імена переможців цього місяця. Тож відкривайте листи, шукайте своє ім'я і отримуйте одну з 10 подарункових щомісячних футболок. Посилання на цю форму під відео. Хай вам щастить. Алена Сало. Дизайнер одежды, художник, амбассадор всероссийских модных показов, создатель бренда Алена Сало дизайнер. В наші часи була Альона Лоран, тепер Алена Сало. Золотая неделя или позор моды. Как московский показ превратился в фарс. Вона сапоги притулила до себе. И снова я наступила на те же грабли. Я думал, наступила на сало, скажем. Только вот молчать теперь я не буду. Модный показ в Москве, который назвал себя «Золотая неделя». А Москва все краще з ЛНР бере, да? Я пам'ятаю в Луганську, коли вони відокремились, у них от таке неслось щось. Там якісь пляшки, вони там щось було, пам'ятаєте? Должен был стать праздником, а обернулся позором. Ну что, мы уже выступили, в общем, подобные мероприятия, они убивают фэшн-индустрию. Вона пограбувала якийсь ларьок в переході, мені здається, просто...
И я вам сейчас расскажу и покажу все подробно. Обещали статус амбассадора, показ в готичном замке, гости – блогеры-миллионники, звезды, селебрити и 22 профессиональные модели, 5 из них – блогеры. Так, ну це обіцяли, а по факту що? На воротник. Алексей Шубин, кастинг-директор данного мероприятия «Золотая неделя», расписал мне все идеально. Что получилось по факту? Такой дичи я не видела никогда. Якщо жінка, яка перев'язала паском собі сапоги, думаючи, що це якийсь стиль та дизайн, каже, що вона не бачила такої дичі ніколи, ну, навіть не знаю. Как вы уже поняли, статус амбассадора у меня нет. Готический замок, да, был, но на улице, никак не связан с показом внутри. Гости-селебрити ушли после первых 3 выходов начинающих дизайнеров и вокального концерта. Що говорить про те, що в них були очі і здатність бачити. Зал пустел. Зрителям, пришедшим за модой, показывали концерт самодеятельности. Люди встали и ушли. Я была готова все отменить. Но девочки-модели попросили выйти, ведь им так нравилась моя коллекция. Мои нервы лопнули. Я ругалась с организаторами, взяла девочек и ворвалась на подиум вне очереди, под чужую музыку. Итог – выступали перед полупустым залом. Вип-столы пусты, все видно на кадрах. Посыл моего возмущения – организаторы в погоне за коммерцией убивают моду. Они впихивают в начало шоу что угодно, только не фэшн. А вона ж була ведуча на М1 раніше. Кароліна Фэшн. Стоит ли осуждать тех, кто ушел? Конечно, нет. Они ценят свое время и достоинство, и все видят своими глазами. За кулисами все дизайнеры и модели были в полном шоке. Я понимаю их возмущение. Загалом це відео виглядає, наче воно з майбутнього. Їм тільки зараз повністю обмежують інтернет, а вже прямо зараз ще, в принципі, якщо ввести, зайти на Pinterest або будь-куди зайти в YouTube, ще досі можливо і побачити якусь красу. А виглядає так, начебто, як в Радянському Союзі це виглядало, бо вони, ці дизайнери, вони не мали доступу до тканин, до якихось свіжих ідей, до іншого бачення, до якихось надихаючих речей, до можливості подорожувати і так далі. Це, відповідно, звужувало їх можливості, скажімо так. Брюки превращаються, Помните цей прикол? Давайте хуйньом. Ось. Тут начебто виглядає, наче Росія програла в війні, її закрили під залізною завісою, потім випадково привідкрилось, і ми зазирнули, і там, у них якраз модний показ, давайте глянемо, що там відбувається, і там оце. Поэтому я решила показать правду, что происходит за красивой картинкой именно этого мероприятия «Золотая неделя» в Москве. Мое мнение, настоящий талант и творчество ушли на задний план, уступив место дешевой коммерции, и плюнули тем самым на зрителя, дизайнеров, моделей. Це пізда, вона вийшла з цим взуттям перев'язаним. Це, до речі, дуже зручно, коли смінка требується, знаєш. Коли ти прийшов десь в приміщенні, а не хочеш залишати в гардеробі своє вуличне взуття, щоб потім не стояти в черзі, щоб не спиздили і таке інше. Десь перевзувся, сюди прив'язав. Якщо ти чистюля. Але дійсно, воно б спрацювало значно краще, якщо б ще металеву губку десь нам прилаштували. Всем рекомендую, приходите в Чистюлю на 5-м квартале. Ігорьок має виїжджати терміново на Москву. Индустрия моды в России заслуживает лучшего, ведь у нас очень много настоящих талантливых дизайнеров. А чого ви їх не покажете в цьому відео? Дар'я Нікітіна, Дар'я Н. Абу-Дабі. 5000 читачів. Я щаслива, йду в магазин Cartier в Японії, ще не подозріваю, що ой, гадайте, що буде. Зачинено. Нет, продай. А не берут паспорт, когда они продают? Вот здесь, по-моему, даже неправильно. Мне кажется, а вот вы его брали? Мне кажется, не брали паспорт. Да. О, блин, обижалкина. Но в целом-то Я не есть хочу резидент. теперь покупать. Ну это вообще бред какой-то. Нет, продать они не
Вообще продать не могу, потому что русский. Какая жесть. Пойдемте, что? Да. От ви знаєте, ця історія, я маю на увазі з забороною продажу люксових товарів, вона триває вже 5-й рік, відповідно до тривалості повномасштабної війни. І можна багато говорити про люксові бренди, вони там оверпрайс, вони там не коштують своїх грошей, вони тільки там для певного прошарку суспільства, вони там ще, можуть бути якісь негативні конотації там цього взагалі світу. Але всі ці Cartier, Louis Vuitton, Gucci там і так далі, вони буквально одні з небагатьох, хто першими сказали: руські, можете поміряти, бо ми не можемо там, судячи з законів країн, де працюють ці магазини, ми там не можемо заборонити вхід, типу там з собакою не можна на роликах і росіянам, і з морозивом в Гуччі не можна зайти. Це було ця наліпка. Заходьте, будь ласка, подивіться, але продати, як тільки дістаєте руський паспорт, нічого не можемо. І вони одні з перших це зробили. І тримаються до сих пір. Умовний якийсь Ашан працює до сих пір з першого дня, він і не думав зачинятись. І в нас, і там в інших країнах, і в Москві, і в Росії, і взагалі. І всі забули вже про них говорити. Повірте мені, дуже багато таких марок. Якщо ви уважно подивитесь відео, які знімають, просто люди десь там в російських реаліях, там на заправках, магазинах, подивитесь, які товари там продаються. На цих відео знайдете дуже багато товарів, які присутні і на наших поличках. І ми чомусь думали, тут принаймні там ми, я маю на увазі, я і наша команда, що цих товарів в них вже немає. Там дуже багато європейських товарів, таких масових, якісь макарони, Баріла там і так далі. Все там чудово продається і не думало нікуди їхати, а ось ці... Здавалося, на що це повпливає? Годинники Cartier, можна продати там тим руським, нічого не буде. Ні, вони принципово. І це викликає повагу. Я не знаю, як у вас, у мене абсолютно точно. Причому, треба ж розуміти, що ці клієнти саме з Росії, там дуже багато багатих людей, дуже сильно люблять вони всі ці ознаки статусу, всі ці дорогі речі, і вони складали, я думаю, суттєву долю покупців всіх цих люксових бутіків. Тому так, люксові бренди, респект. А у нас... Pearson Dash 18,2 тысячи читачів. Любовь. Единственный разумный ответ на вопрос о смысле человеческого бытия. Лондон. Я вот сейчас увидела новость про то, что в Иркутске участник СВО взял, бывший участник СВО взял в заложники женщину и убил ее. Як цікаво, у них новини подаються. Так багато деталей. Наші пишуть просто: орк взяв орчиху в заручники. Шановні журналісти українські, можна більше подробиць. Меня уже несколько дней, пару недель, уже не отпускает мысль одна, которую мне признавать очень тяжело. Мне, как гуманисту... Що важкувато жити без шафи, оце речі висять на цих гачках над головою. Теж не подобається таке. Да, я это скажу. Мне очень тяжело признавать эту мысль, и это на самом деле просто ад осознавать это. Но огромному количеству женщин скорее повезет, если ее муж не вернется со СВО. Приїхали. Я думаю, ви розумієте, чому. Залишу це без коментарів. 2 hours later. Ладно, не залишу. Дивіться, росіянки. Якщо ви настільки ненавиділи своїх чоловіків, не обов'язково було їх відправляти до нас. Подушили б їх подушками там собі, я не знаю, якийсь миш'як, якусь літературу почитайте. Все давно зрозуміло, як травити чоловіка. Якщо ви хотіли там отримати його статки, там ще щось, він вас там, я не знаю, не подобався вам. Ви занадто якось далеко зайшли в цих спробах позбавитися власної половинки. Ми тут при чому? Тобто, вам з ними погано, а нашим хлопцям їх вбивай. Це якийсь. А ті корт-минутки що, не буде? А там немає? Я дивлюсь, ні, закінчилось відео. А ну запусти ще. Кирил Сіріус поїхав. Шановні, напишіть, чи ви чекали на цю рубрику і що ви думаєте про Діму з приводу того, що він не підготував мені матеріал. А на цьому все. І за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Па-па!